Два з половиною місяці без заробітної плати. Двірники суми житла у відчаї. Обіцяють, якщо не отримують гроші до п'ятниці, на прибирання вулиць просто не вийдуть. Директор суми житла говорить, заборгованість перед працівниками по зарплаті за 2,5 місяці становить 1 581 000 гривень. Але виплатити їх поки неможливо. На сьогоднішній день на счетах у мене є 1 300 000 гривень, але заплатити я їх не можу, тому що, опять же, блокировка счетов судами. 5 років такі запобіжні заходи в нашому господарському суді не виставлялись. Тільки причина одна – доведення суми житла до банкрутства. На аргументи керівника працівники реагували гамірно і емоційно. То що вам, гроші хтось дасть зараз чи що? Що ви в салоні? Врешті дійшли певного компромісу. Виконком має сформувати пропозицію перед міською радою про виділення коштів. Щоправда, сьогодні рішення так і не прийняли. Мають для цього вечір та ніч. Останню ж крапку у справі заборгованості перед двірниками мають поставити депутати на завтрашній сесії міськради. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.